Його переможна хода розпочалася ще у 50-ті роки минулого століття. Потім були виставки у Харкові, Києві, Нью-Йорку, Детройті, Хорватії. Картини Юрія Савченка є у фондах багатьох великих музеїв світу. Черговим етапом на творчому шляху стала участь у цьогорічній виставці, організованої російським благодійним фондом «Культурне достояння». Вона передвижна була в Москві, Ленінграді, Твері, у Пємзі, Ярославле. В общем, очень хорошая выставка «Культурное достояние». Каждый год эти выставки, это итог пленера у Черногории. Також черговим та вже традиційним етапом для художника є участь у Репінській виставці. На конкурсний відбір до Чугуєва Юрій Савченко цього року відправив 5 картин. У багажі художника більше 5000 робіт. І хоча з віком працюється важче, писати картини для Юрія Григоровича – це як дихати, життєво необхідно. Мені приходиться вже працювати з такою натяжкою, тому що і здоров'я вже не дозволяє. Но так как я люблю наш Славянск, я приезжаю сюда и радуюсь всему, что меня окружает. 2012 рік відзначився у житті Юрія Савченка ще й участю у кількох закордонних виставках та аукціонах. Придбати картини українського майстра за кордоном вважають за велику вдачу. І приходять і додому, і в галерею, і в українську галерею, і за щастя українці – щоб купити іменно Савченка роботу. Талант Юрія Григоровича Савченка вшанований і на батьківщині. Окрім звання почесний громадянин Слов'янська, член Національної спілки художників України, академік Української технологічної академії, митець увійшов до каталогу 500 найвпливовіших осіб Харкова. Та головним скарбом у житті художника є сім'я. Валентина Іванівна та Юрій Григорович разом вже 57 років. Подружжя виростили двох успішних синів та мають талановитих онуків, які і теж пов'язала життя з мистецтвом. Ну, внучка ще далі пішла, вже є 17 років. У неї вже свої є каталоги. Вона участвувала в дуже великій такій виставці дитячого рисунку. В Париж їздила отримати свою премію 25 євро. Получила і подивилася Париж, їй було 8 років. Тож ми бажаємо Юрію Григоровичу здоров'я та творчої наснаги. І сподіваємося, що художник ще багато років радуватиме нас своїм мистецтвом.